Так, продовжую експеримент. Я трохи його змінив. Нагадую, це ось нитка, на яку я підвісив магніти з кулькою. І тепер, яку я обмотав фольгою. Тепер я оцей діелектрик, який... Так, тут магніти в мене, круглі магніти, які я переложив, кожен з них, діелектриком з люстри стекляна, зі скла, ну такі чашечки. І оці штирі з діелектрика виконують роль ну, таку антени, ну, на мій погляд, своєрідно, які генерують електростатику або з нею взаємодіють. І ось я торкнувся в цьому місці кульки і діелектрики. Тим не менш, коливання, як ви бачите, не зупиняється. Тобто дія коливання продовжується. Це вже прямий контакт, і тим не менше коливання продовжується. Що дуже дивно. Тобто сили електростатичні чи якісь ще взаємодіють. Можливо, це діє освітлення на цю систему. Можливо, але тоді вона така чутлива, як якийсь прибор. Я не знаю. Ну от як бачите, тепер я відведу оцей штирьок від кульки. Ну, як я, якщо я зміню положення магнітів, то коливання починаються. І вони встановляться до якоїсь амплітуди і будуть продовжуватися. Тобто якесь енергетичне взаємодія магнітного поля існує. Можливо, якщо ми можемо з цього діелектрика зробити таку конструкцію, яка буде якісь коливання ці улавлювати на аналог антени, то ця система буде більш ефективна. Як бачите, коливання збільшились. Я нічого не трогаю, вони самі встановлюються до свого, до того енергетичного рівня, який ця система улавлює. Такі коливання будуть продовжуватися. Я оставлю на ніч, подивлюсь, вони зупиняться чи ні, ці коливання. Тому що постійні магніти, якби така там система не відбувалося, якісь коливання, все рано чи пізно буде зупинятися.